У залі учні 8-10 класів різних шкіл і колегіумів міста Хмельницького. Вони – активні читачі Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка. Сьогодні тут говорили не лише про читання, а й про особистий успіх і як його досягти. Саме через бренд-шоу ми хотіли показати, що за допомогою книжки, читання і знань людина може досягти особистого успіху. Особистого успіху, який потім не тільки принесе йому насолоду, не тільки принесе йому певний заробіток, а й принесе славу і гордість не тільки Подільського краю, нашого Хмельницького, але й всієї України. Старшокласники, які прийшли на зустріч, цікавляться історіями успіху відомих жителів Хмельниччини. Те, що ви багато читаєте і гарно вчитеся в школі, це теж є дуже важливо, але треба вміти ще пробиватися, вміти себе гарно поставити і знати, чого ти хочеш, досягати своєї цілі. Кожен герой цього зібрання має свою історію і свою певну мотивацію, як він дійшов до цього рівня. Це дуже позитивно впливає на моє майбутнє, адже я можу набратися якогось певного морального досвіду. Учня Хмельницького колегіуму імені Ковзубняка Михайла Боднара зацікавив життєвий шлях фронтмена групи «Моторола» Сергія Присяжного. Хлопець каже, фанат рок-музики. Хотілося б рівнятися на таких людей, але я вважаю, що я в своєму житті господар, я маю сам вирішувати, який я собі маю життєвий шлях прожити. Співак та шоумен Андрій Романіді – один з тих, кого запросили на зустріч із старшокласниками. Дуже приємно, коли запрошують тебе поспілкуватися з підлітками, які задають питання не лише про те, що ти читаєш, які книжки або що слухаєш, задають питання, як ти досяг чогось. Тобто вони вже мріють, вже думають, гадають про своє майбутнє, успішне майбутнє. Окрім Андрія Романіді, також завітали фронтмен гурту «Моторола» Сергій Присяжний, поетеса Юлія Рахно, головний балетмейстер академічного ансамблю пісні й танцю «Козаки Поділля» Сергій Качуринець. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.